Молоді таланти цими вихідними заполонили обласний центр. У Хмельницькому відбувся другий фестиваль «Подільська ліра». Більше півсотні учасників з різних куточків країни змагалися за звання кращих у своїх номінаціях. Хмельниччина завдяки славилася талантами. Я думаю, що всі діти вже перемогли, тому що вони приймають участь в цьому фестивалі, конкурсі. Талановиті співаки, колективи та народні хори завітали на Подільську ліру та позмагалися, та ще й показали свої вміння і таланти. Серед минулорічних переможців – хмельничанка Анастасія Довбіус. Дівчина минулоріч здобула гран-прі, тож цього року має почесну місію відкрити фестиваль. Хоча хвилювання від цього не менше, каже молода артистка. Я виконувала Лукашеву «Сопілку» Коса Анатольського. І взагалі мені дуже подобається цей твір. І я вважаю, що ми гідно виступили. Ця перемога дійсно надала таку наснагу далі працювати. Як запевняє журі, цьогоріч зібрався сильний склад учасників, тож визначити переможця було непросто. Митці зичать майбутнім колегам віри у свої сили, адже навіть поразка може стати вирішальним поворотом у творчому житті. Потрібно розвивати себе, свою душу, своє серце. А як воно далі буде по життю, тут важко сказати, тому що багато є таких факторів, які можуть і сприяти, так і можуть і впливати негативно. Серед численних номінацій, які були представлені на фестивалі, була й вокал-дебют. У ній змагалися діти, котрі вперше роблять творчі кроки на великій сцені. Дуже важливо, щоб всі діти, всі претенденти почували себе якомога комфортніше на фестивалі-конкурсі. Тому ми стараємося тримати марку. В цьому році в нас просто змінилася тільки географія. Наступного року організатори обіцяють не менш насичену мистецьку програму та відкриття нових зірочок. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».